Вітаю, друзі, з вами програма «Збройова школа». Сьогодні у нас випуск незвичайний, але дуже і дуже цікавий. У всякому разі, мені так здається. Сьогодні ми з вами знаходимося на стрілецькому турнірі з високоточної стрільби. Турнірі, який називається «Холодні ігри». І, якщо вірити показнику мого термометра, моєї метеостанції, мороз сьогодні нам покаже, що це дійсно досить холодні зимові ігри. Як це буде проходити, зараз в усіх деталях будемо розказувати і показувати. Отже, друзі, змагання почалися. Перший етап – це пристрілка на дистанції 100 метрів. Після цього ми перейдемо до виконання інших етапів. У мене, як бачите, дуже щасливий номер, номер 13. Тут нижче вказано етапи змагань і послідовність, у якій я буду їх проходити. Я сьогодні виступаю із своєю гвинтівкою Remington 700 у 308 калібрі і спробую показати вам, як це відбувається і наскільки це цікаво. Отже, ми виконали пристрілку на дистанцію 100 метрів, перевірили, що гвинтівка та оптика працюють нормально, і тепер я готовий до виконання вправ. Перша буде вправа номер 2, вона знаходиться трошки далі на полігоні, і це вправа з сюрпризом. Ну, мені трошки простіше, я знаю, яким саме буде цей сюрприз, але про це зараз трошки згодом розкажу подробніше. Берете свою гвинтівку, займаєте положення лежачи з мішків з червоного сектору, робите 5 пострілів зліва направо. Отже, стрільці готуються до виконання другого етапу. Це для нашої групи взагалі перший етап змагань. А вправа сюрприз, про яку йшла мова перед цим, це постріл із гвинтівки 50-го калібру. Гвинтівки Macmillan TAC-50, постріл на дистанцію 1120 метрів. Учасник повинен виконати постріл із гвинтівки 50-го калібру, і після цього він займається стрільбою із власної гвинтівки вже на залі. Я думаю, буде цікаво. Побачимо, як це буде відбуватися. Дякую. 52. Крайній лівий другий гонт. Ну, наче непогано. У всякому разі, мені сподобалось. Ну що, це був етап номер 2. На ньому було 5 гонгів. 5 сталевих цілей різного розміру на дистанції більше 700 метрів. І за умовами вправи потрібно послідовно вразити кожен із 7 гонгів після пострілу із гвинтівки 50-го калібру.
Робити це дуже незручно. Положення на мішках стрілець займає імпровізоване, але це умова вправи і її необхідно виконувати. У мене 3 влучання з 5, враховуючи, що гонги 4 і 5 досить маленькі для цієї відстані, я вважаю, це непоганий результат. Побачимо, як це вдасться у інших стрільців. Ми знаходимося на 3-му етапі, він називається Kill House. І згідно моєї шпаргалочки, нам потрібно буде зробити 3 постріли з упором на стіну і 3 постріли лежачи. Дистанція буде складати 522 метри. Зараз послухаємо брифінг і будемо готуватись до вправи. 6 боєприпасів, 2 положення, коліна і лежа. Снаряження на себе, оружие здесь. Начало упражнения внизу. Оружие развязано, магазин снаряжен и присоединен. Выходим на позицию, минута на подготовку. Подготовились, 2 минуты на работу. 3 выстрела с одного положения, 3 выстрела с другого положения. Особое внимание обращаю на технику безопасности. Закончил. П'ять влучань із 6. Як на мене, це чудовий результат, тому що я давно так добре не стріляв. І я дуже задоволений своїми результатами на даний конкретний момент. Що ж, змагання продовжується. Мені залишились 4-й, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й і 1-й етапи. Тобто ще досить багато стрільби. Я звертаю вашу увагу, що на всіх правах даного змагання вони створені таким чином, щоб стрільцям було стріляти незручно. Це зроблено навмисно, тому що є така приказка: якщо тобі зручно цілитись, значить ти погано заховався. Тому що у бойових умовах, у умовах наближених до реальних, дуже рідко снайперу випадає можливість зайняти дуже комфортну позицію лежачи сошок і здійснити постріл таким чином. Тому, відповідно, стрільці тренуються виконувати постріли на великій дистанції із позицій імпровізованих, займаючи їх на ходу, готуючи їх досить швидко і маючи жорсткий цейтнот на виконання вправи з обмеження у часі. І, відповідно, одразу стає зрозуміло, хто як стріляє і в кого як це виходить, і кому що потрібно тренувати. Отже, етап стовпчики. 5 стовпчиків різної висоти по одному пострілу з кожного стовпчика. Дистанція 450 метрів. Пробуємо, побачимо, що вийде. Бачили? Время. Начали подготовку,
Ну, успел. На последней секунде, да. Вот 4 попадания, да. 80 баллов. Спасибо. На этапе стопчики мы результат 4 из 5. Є деякі особливості виконання цієї вправи і взагалі стрільби із нестабільних положень. І я думаю, що в одній з наших програм, присвячених високоточній стрільбі на великій відстані, я обов'язково розкажу докладніше, як це треба робити правильно, на мою думку. Ну, а один постріл я просто-напросто зірвав, тобто поспішив натиснути на спуск, коли приціл ще не знаходився на моїй цілі. Ну і ви бачили, п'ятий постріл мені просто пощастило. У той момент, коли суддя оголосив про те, що закінчується час, я встиг вистрілити і влучив у мішень. Мені цей постріл зарахував. Це пощастило. Етап номер 5 на нашому турнірі називається «Їжачок». Це така собі імітація протитанкового їжака, яка виконана із дерев'яних брусів. У них фарбою відмічені місця, на які можна класти гвинтівку. Там 3 місця, з кожного місця треба зробити по 2 постріли, всього 6. Незважаючи на зовнішню простоту, тим не менш це досить складна вправа, тому що зайняти стабільне положення на місцях, відмічених фарбою, це дуже і дуже нелегко. А гонг знаходиться на відстані 350 метрів. Чимала відстань, і тому зараз побачимо, як з цим впораються наші стрільці. Дякую. Так. Опс. Не так, як хотілося, ну, але 2 влучання 6, хоч щось я взяв. Наступною ми маємо вправу номер 6. Вправа називається гойдалка. Виконується вона наступним чином. За мною є 2 позиції. Канат та колода, яка закріплена також на канатах. Ну, тобто справжнісінька гойдалка, по суті. Дуже нестабільне положення для стрільця і дуже нестабільне положення для гвинтівки. Стріляти з такої опори можна у реальних ситуаціях лише в крайньому випадку, якщо більше немає взагалі жодної можливості зайняти більш стабільну позицію. Але на змаганнях це дозволяє потренувати свої навички у такій стрільбі і підготуватись до її проведення, якщо в цьому виникне необхідність. Починаємо з каната. 3 вистріла з каната, 3 вистріла з колоди. Значить, при зміні позиції в болтах, затвор в крайньому задньому положенні, полуавтомата, предохранитель і чітко і громко кричить «предохранитель».
Ну що ж, буває і таке. Да, буває і таке. Нуль балів на цій вправі. Ну що поробиш, буває і таке. Етап під номером 7 називається «Похилий дах». Це досить цікава вправа, тому що подібна позиція імітує дуже багато практичних стрілецьких ситуацій. І потрібно вміти користуватися похилими площинами для того, щоб стабілізувати гвинтівку і влучати у ціль. Дистанція 275 метрів, ну, в принципі, не так вже й далеко, але, як і в кожній вправі, тут є свої особливості. Тому зараз дивимось, як виходить у інших стрільців, і тоді буду пробувати я. Готов? Готов. Старт! Одне влучання із 4 пострілів на етапі «Похилений дах». Ну, результат невтішний, тим більше на такій невеличкій дистанції, але що поробиш. Наступним етапом у нас виступає вправа під назвою «Колеса». На дистанції 516 метрів, чи маленька дистанція, знаходиться гонг 30 см, але стріляти в нього потрібно із 3 колес, які знаходяться на землі. Одне колесо стоїть вздовж, друге поперек, третє покладене на землю. Потрібно зайняти більш-менш стабільну позицію на кожному із цих колес і виконати по 2 постріли з кожного з них. Досить складна вправа, і я думаю, тут буде досить цікаво. Друга точка, третя точка. Одно контакта тут. Ми бачимо. Йдемо далі. Время на подготовку 1 минута. По истечению за 5 секунд до начала контрольного времени я говорю, заряжай огонь. Вы с процесса подготовки сразу переходите в процесс стрельбы. Как же ж так? Прямо на нем был. 6 пострілів, 3 влучання. Нагадаю, дистанція 516 метрів. Результат непоганий, хоча, звичайно, завжди можна краще. Ну, будемо тренуватися. Поки що
у нас завершальний перший етап, і ми переходимо до нього. Значит, сначала перед моментом восхождения оставляете по два патрона снизу, вам покажут где. Пришли, по два патрона у вас есть с собой. Выстрелы отсюда, бам, винтовку на пол, болт назад, если автомат, значит, на предохранитель, спускаемся вниз. Подхватываем оставленные патроны, поднимаемся, заряжаем их и работаем с подоконника. Это вы помните еще с прошлого раза, да, у нас отмечена здесь зона, откуда работаем. Що ж у вас так плохо, то видно? Що ж, друзі, це був останній для мене етап турніру «Холодні ігри». Мій результат – 2 влучання із 4 пострілів, і в цілому я ним задоволений. Тому що, ну, по-перше, погодні умови трошки зіпсувались, пішов сніг, піднявся вітер, досить погано видно ціль, незважаючи на те, що дистанція 416 метрів не така й велика, але є деякі нюанси із тим, щоб правильно вибрати поправку на вітер і влучити у ціль. Тим не менш, змагання для мене закінчені, ми очікуємо на підведення результатів та нагородження переможців. На мій погляд, я виступив не дуже погано, хоча, звичайно, далеко не ідеально. І тому я очікую на результат десь приблизно у середині турнірної таблиці. Побачимо!
що, друзі, ось так закінчився для мене турнір «Холодні ігри». Несподівано для самого себе я взяв друге місце у тактичному дивізіоні. Це клас, у якому стрільці змагаються із гвинтівок 308 і 223 калібрах. Мені турнір дуже сподобався, і я сподіваюся, що вам також сподобалась наша програма. Ми ще неодноразово повернемось до теми високоточної стрільби у нашій програмі у подальшому. А поки що у нас все. Залишайтеся з нами і до наступної зустрічі у програмі «Зброєва школа» на телеканалі «Трофей».